7 із 8 напоїв першої закарпатської паленчарні отримали найвищі нагороди на 4-му міжнародному чемпіонаті паленки та дистилятів у угорському місті Сегет. Варто додати, Україна у найбільш титулованому в Європі конкурсу була представлена вперше і вельми успішно. Із 346 учасників, які були представлені на конкурсі, там було 112 фірм, 234 приватні паленчарні. Но в конкурсі приймали участь тільки ті, які мають ліцензії на право виробництва дистилятів. Особливу відзнаку керівництва фестивалю за карпатський джин, який їм дуже сподобався. 6 видів класичних паленок – яблучна, виноградна, черешнева, абрикосова, сливова та айвова, а також 2 експериментальних напої – джин та бренді плодові, визнані європейською спільнотою закарпатські фруктові дистиляти, дегустували в Ужгороді. Ще раз переконалися, що закарпатський продукт найкращий, що може знайти на нас на ринку. Захід, звичайно, що сподобався, все було дуже смачне, дуже цікава інформація почулася на цьому заході. Ну, все супер взагалі. Як продукт дуже цікаво і дуже актуально в Закарпатті. Мета заходу полягає в тому, аби ми показали Закарпаттю не тільки правильну культуру споживання алкоголю, правильного алкоголю, алкоголю, який виготовлений до всіх необхідних стандартів України, алкоголю, який виготовляється у той спосіб, який відповідає всім технологіям і всім стандартам. Виготовляється з правильних інгредієнтів, виготовляється з відповідною рецептурою. Виробники кажуть, їх бренд відносно молодий, більше року завойовує позиції на ринку. Проте для перетворення дитячої мрії директора підприємства у сучасні виробничі потужності з якісним і конкурентоспроможним продуктом знадобилося чимало часу, зусиль та знань кількох поколінь. Хобі перетворилося в бажання це втілити в життя, завдяки тому, що держава поміняла відношення до того, що дозволила і фруктові спирти виготовляти не тільки державним підприємством, а підприємством різної форми власності. Тяжко було, але все-таки довели і показали, що в Україні можна працювати і легально. Проєктування, підбор обладнання. Ми 3 рази міняли обладнання, поки зупинилися на тому, яке наразі є на сьогоднішній день. Прийшлося моєму синові піти в Нітро, в аграрний інститут, отримати освіту. Динаміка хороша, дивлячись на те, що офіційно ми працюємо лише 1 рік, то перспективи, ну, обговорюємо кожну цілими днями нові перспективи, виходимо на нові, як сказати, на нові напої, на нові рецептури і стараємося розширяти лінійку, асортимент наш. Крім того, перший український мануфактурний дистилят буде представлений на різних фестивалях, ярмарках, інших заходах, не тільки у Закарпатті, а й у інших куточках країни і за кордоном. З'їжджаються туристи, ті іноземні, не тільки наші з України, тому варто виходити на ці фестивалі з своїм продуктом і відповідно пропонувати людям своє якісне. Це професіонали, які є ліцензовані, це не соромно презентувати як той бренд, який завершує весь ряд закарпатської полички. Вино, пиво, ну і, звичайно, паленочка. Фруктовий дистилят, який отримує для України золото на міжнародних чемпіонатах, коли вокруг одні монстри, а вони працюють лише кілька років, вони приходять і кажуть, це Україна.